Зараз буде мультик про динозаврів. Був собі один динозаврик. І появився в нього друг. Якось вони з другом пішли на галявину. А як прийшли, побачили, що там є два динозаври. Один тиранозавр, а другий трубозавр. Між ними зав'язалася сварка. І трицератоп сказав: "Це наша галявина. Ми тут хочемо бути." Але тиранозавр відповів: "Але ж ми тут перші були. Це наша галявина. Тому що ми перші прийшли. Це наше місце." Тоді трицератоп сказав: Я зараз як заколю тебе рогами. Затопчу тебе ногами." А тиранозавр йому відповів: "Не смій по мені погрожувати, бо я тебе з'їм." Тоді трицераптопс і стегозавр сказали: "Але нас же ж двоє." А тиранозавр і трубозавр відповіли: "Нас теж двоє, ми сильніші за вас. Ми зараз покличемо наших друзів, і нас стане більше, ніж вас." І закликали вони своїх друзів. До них приєднався алозавр. Але стегозавр і трицераптопс не хотіли здаватися. І вони сказали: "Ми зараз теж покличемо друзів, і нас теж стане більше." І закликали вони диплодока. Але ні та команда, ні та не хотіли битися. І вони рішили домовитися. І трубозавр сказав: "Давайте половина ділянки ваша, а половина наша, щоб ніхто не злився. Друга група динозаврів сказала: "Добре, ми погоджуємося." І так рішився конфлікт між ними. Але стегозавр сказав: "Але ж як ми будемо ділити ділянку?" І трицератопс тоді сказав: "Та що ділянка зеленіша і де більше динозавриків, буде наша, а та що трав'ячки менше, неякі бути, буде ваша." Трицератопс не погодився і сказав: "Ні, наша ділянка буде зеленіша, я тебе зараз заколю." Динозавр заступився за свого динозавра і сказав: "Ще раз таке зробиш, получиш на горіхи." Трицератопс йому і сказав: "І зроблю ще раз, але уже із тобою." "Ні, ти такого не зробиш, тому що я зроблю це з тобою." І побив алозавр трицератопса. Стегозавр заступився за нього і сказав: "Зараз як заколю своїм хвостом, заколю!" І шипів до нього. Його пластини почорніли. Алозавр злякався і побачив, як наступає, і заколив його стегозавр. І як той відлітав, він збив з собою трубозавра. Трубозавр став, відбив стегозавра і побив диплодока. І ви думаєте, ці динозаври виграли? Ні. Трицераптопс вижив. Трицераптопс вижив і надавав цьому тривозавру. В нього була блискавична швидкість. Він побив всіх. Всіх до одного. І своїх побив, бо він був в ярості. Ось так і скінчилась перша серія.